Вітаємо, любі вчителі! Сьогодні ми хочемо вас познайомити з платформою «Освіторія університет». Ось так виглядає головна сторінка нашої платформи. Для того, щоб створити акаунт, вам необхідно у правому верхньому кутку натиснути кнопку «Створити акаунт». Далі нам необхідно ввести особисті дані. Після того, як я ввела особисті дані, я натискаю на кнопку «Створити акаунт». Чекаю кілька секунд, поки система не переведе мене на головну сторінку. Ви бачите, вітаємо, ви успішно здійснили вхід на платформу. Тобто, ми не чекаємо жодних листів на електронній пошті з підтвердженням, ми не маємо якихось додаткових кроків. Після реєстрації ми одразу можемо продовжувати користування платформою. Як тільки я створила свій акаунт, я можу зайти у вкладку «Курси», побачити курс «НУШ – базова середня освіта» і почати навчатися на цьому курсі. Після того, як я натиснула на кнопку «Навчатися», мене переводить на сторінку нашого курсу. Тут ви можете побачити загальний опис курсу, проморолик до нашого курсу, інформацію про курс, інформацію про тих, хто був долучений до розробки цього курсу, програму курсу до кожного модулю, а також доступні на цьому тижні уроки курсу. У перший тиждень навчання ми маємо доступним лише один урок і тест до нього. На наступному тижні, а також кожного понеділка впродовж 2 місяців, ми будемо мати нові матеріали на платформі. Отже, я маю лише наразі доступним перший урок «Нова українська школа. Ключі до змін». Я натискаю на «Розпочати урок» і потрапляю на сторінку першого уроку. Тут зі мною вітається пані Зоя Литвин і запитує очікування від курсу. Наприклад, я особисто хочу дізнатися, більше про реформу НУШ. Але кожна і кожен із вас матиме власні цілі. Добре, відповідаю пані Зої. Вона запитує в мене, з яким настроєм я починаю навчання. І, звичайно, я розпочинаю його з чудовим настроєм. Після того, як ми мали таку коротку розмову з ботом і зафіксували наші очікування, ми маємо перші матеріали. Вітальне слово засновниці громадської спілки «Освіторія» Зої Литвин. І маємо перший відеофрагмент. Натискаючи на цю кнопку, я маю доступ до першого навчального відео. Вітаю, любі вчителі! Мене звати Зоя Литвин. Я засновник. Перше навчальне відео триває 3 хвилини і воно є вступним до курсу. Після того, як ви його проглянули, ви можете переходити далі. І ви бачите, що тут є ще один відеокомпонент – урок про державний стандарт базової середньої освіти та його реалізація в типовій освітній програмі та модельних навчальних програмах, який був розроблений Романом Шияном та Оленою Гайдамакою. Так само можна натиснути на кнопку перегляду відео і ознайомитися з новим відеофрагментом. Дорогі колеги! Нова українська школа переходить на наступні. Після того, як ви проглянули необхідні фрагменти, ви маєте можливість завантажити конспект до уроку. Конспект відкривається у новій вкладці вашого браузеру. Він містить ключові тези кожного відеоматеріалу, а також низку корисних покликань. Для того, щоб зберегти
Це як конспект на вашому пристрої, необхідно натиснути на ось таку стрілочку і завантажити собі конспект на ваш комп'ютер. Але ми повертаємося до сторінки курсу. Після того, як ви проглянули два відеоматеріали, після того, як ви ознайомилися з конспектом, ви можете перейти до наступного модулю або ж до тестування до уроку. Зараз у мене завантажується тест до уроку номер 1, почати тест, і програма передбачає, що я маю надати відповідь на 6 питань. Зараз я буду натискати на правильні і на неправильні відповіді, аби ми могли побачити, за яким алгоритмом працює наша система. Отже, державний стандарт базової освіти не визначає. Наприклад, нехай буде ця відповідь. Бачимо, що я помилилася, але, що важливо, я не бачу правильної відповіді на мої питання. Чому ми розробили саме так? Тому що це дозволяє вам проходити тестування кілька разів до того моменту, поки ви не побачите, не опрацюєте всі правильні відповіді. Крокуємо до наступного питання. І знову ж таки, я думаю, чи потрібна мені правильна відповідь, чи неправильна. Помиляюся, іду далі. Наприклад, давайте вже зробимо правильну відповідь. Бачимо, що як тільки я ввела правильну відповідь, програма мені показує, що я надала правильну відповідь. І так воно буде кожного разу дозволяти мені розуміти, чи в мене правильна відповідь, чи в мене неправильна відповідь. І ви бачите, зараз мені важливо вам показати, що я набрала лише 50% правильних відповідей, але для того, щоб отримати доступ до наступних матеріалів, які вийдуть наступного понеділка, мені потрібно скласти тест на 70% відповідей. Відповідно, я натискаю на кнопку «Спробувати ще раз» і маю змогу почати тест знову. Що буде відбуватися кожного понеділка? Коли ви будете заходити на платформу, ви можете або заходити в курс «Навчатися», прогортати донизу і бачити, які нові уроки відкрилися, або ви можете натискати на кнопку «Моє навчання» і бачити, скільки ви вже пройшли і які наступні уроки будуть вам доступні в той чи інший тиждень. Я нагадаю, що ми маємо 25 обов'язкових уроків, 10 роз'яснювальних вебінарів, а також 11 уроків до розгляду тих галузей, в яких ви викладаєте. Наше навчання триватиме до середини жовтня, тобто вам потрібно на регулярній основі відвідувати платформу, проходити відеоматеріали, переглядати конспекти, проходити тестування. І після завершення фінального тестування у жовтні ви матимете змогу отримати сертифікат про підвищення кваліфікації на 30 годин. На цьому ми з вами завершуємо нашу таку першу роз'яснювальну зустріч. Я бажаю вам корисного навчання та насолоди від користування платформою О-університет. Всім гарного дня!